Подружжя українки Оксани Луїтінг та канадійця Брайана Мейсона прожило у Ванкувері 11 років. Але після початку повномасштабної війни вони приїхали до України, щоб допомагати армії та переселенцям. Подружжя сортує допомогу у волонтерському штабі «Українська команда» в Тернополі. Про війну в Україні Оксана та Брайан дізналися від рідних з Миколаєва. Ввечері 24 лютого ми з чоловіком були вдома, вечеряли, і тут мені позвонила мама і сказала, що почалася війна. Я взагалі спочатку не повірила, я була в такому шоці, і я не могла повірити, ну, мабуть, ще тиждень. І потім ми вирішили, що нам потрібно допомагати Україні. Брайан Мейсон – солдат канадської армії. Розповідає, на Тернопільщині ділився досвідом з українськими бійцями. Вони хочуть вчитися і дійсно приділяти увагу тому, що вони роблять. Але часу для тренування зазвичай мало. І я помітив, що в деяких місцях, де проводяться навчання, немає достатньо ресурсів, щоб це було ефективно. У Канаді Оксана та Брайан облаштували склад і зареєстрували благодійний фонд. Від початку війни подружжя передало Україні допомогу на 500 тисяч доларів. Відправляли її у лікарні Миколаєва, а також Одесу, Чернігів і Харків. Я продовжую волонтерити не тільки тут, але й в Канаді. Я їжджу туди і розповідаю людям про ситуацію в Україні, і що тут відбувається насправді. Тому що там в новинах ситуацію в Україні вже не так освітлюють, як у перші тижні. Про ситуацію в Україні сім'я дізнається з новин. Брайан каже, найбільше його вразив нещодавній обстріл Вінниці. Декілька днів тому це був справжній шок, коли ракети цілилися у центр міста і там взагалі не було жодних важливих військових об'єктів. Таким чином Росія показує, що прагне вбивати цивільних. До зустрічі зі своєю дружиною Брайан знав про Україну небагато. Розповідає, за 3 місяці на батьківщині коханої полюбив українську культуру та став фанатом Степана Гіги. У Тернополі подружжя любить гуляти поблизу озера. Оксана і Брайан кажуть переконані, що у цій війні перемога буде за Україною. Ми віримо в перемогу України, тому що у нас найкращі люди, і ми заслуговуємо на щасливе майбутнє. Мирослава Західна, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.